вас. В етері першого «Єдина країна». З вами ведучий Володимир Карегар. І сьогодні мій гість Ірина Ігнатенко, етнолог, історик, кандидат історичних наук, доцент історичного факультету Київського національного університету імені Шевченка і письменниця. Тобто це людина, яка з науки спробувала зробити, стати письменником. Отже, в чому суть основних твоїх досліджень, які стали от такі, пішли стали популярними, пішли в маси? Так, доброго дня насамперед. Власне, зараз є дуже величезна зацікавленість суспільства в історії, в культурі, в звичаях, в традиціях. Люди хочуть розібратися і знати, власне, де наші корені. Тому, як ніколи, знаєш, є така приказка, не було б щастя, та нещастя помогло. Власне, ті події, які переживає зараз Україна, вони спровокували цей небачений донині інтерес. І люди самі приходять в книга, в бібліотеки і кажуть, дайте нам щось почитати про історію, про культуру, ми хочемо знати. І, власне, стикаються з тим, що як такої літератури її просто немає, вона відсутня. Чому? Тому що до недавнього часу наукові книжки, вони, власне, видавалися абсолютно мізерними тиражами. Ну, наприклад, 100 штук. Так? Тобто їх видавали науковці, як правило, за власні кошти, передавали в бібліотеки, дарували своїм друзям, родичам і, власне, ну, за дуже вузькі кола не виходили. До недавнього часу, про це теж треба сказати, комерційні видавництва теж не дуже цікавилися науковою, історичною, етнологічною літературою, зокрема. Чому? Тому що видавничий бізнес – це бізнес, заробляння грошей. І, власне, науковцям так і відповідали. Вас ніхто не буде купувати, хто вас буде читати, ну, ще прочитає там 10 ваших студентів, там 5 ваших колег, власне, де і все. І коли пішла ось ця зацікавленість, то, звичайно, нею потрібно і варто скористатися. І це один момент. Другий. Ми займаємося, власне, історики, етнологи, дійсно досліджуємо нашу культуру роками. Я етнолог польових. Що це означає? Ну, щоб говорити швидко, власне, і ясно, треба, ну, зокрема, згадати всім відомий фільм «Кавказька полонянка». Там Шурік ходив і, власне, збирав фольклор. Оце те ж саме, що роблять етнологи. Вони їздять по селах, як кажуть, далеке село – добре село, опитують носів народної культури, це переважно бабусі, дідусі, власне, фольклор, легенди, перекази і так далі. Насправді, це є те, чим, ну, власне, зараз цікавляться. І дуже важливо це донести, знаєте, взяти в людей і повернути їм назад. Таке питання. От, я так розумію, що твої книги написані на базі того твоїх досліджень. А от наскільки відрізняється текст твого дослідження від тексту самої книги? Наскільки от сприймають люди якраз, можливо, крім того, що не сприймали саме, думали, що не цікава наукова література, можливо, що не сприймала саме науковий текст? Так, абсолютно, це таке слушне, якби, ну, в корінь запитання. Чому? Тому що дійсно може бути дуже розумний, дуже фаховий науковець, написати неймовірно важливе дослідження, але воно не цікаве. І його важко читати. І тому, як на мене, для науковця дуже важливо, зокрема науковця-гуманітарія, володіти словом. Тобто писати так, щоб і подавати науковий, тим паче, матеріал, подавати цікаво, щоб це була як захоплива історія, яка, власне, манить, так, обіцяє, от на наступній сторінці я тобі розкажу секрет, а ще на наступний ще більше, а наступна сторінка тобі дасть поживу для роздумів щодо того, а ще наступна тебе чимось повеселить. Тобто постійно треба, щоб тримала книга увагу читача. Тобто це відомо для всіх письменників, але якось для науковців собі цього не ставили. А от це, мені здається, одна з запорук успіху для науковця, який хоче просувати свої книжки, щоб вони були цікавими, щоб їх купували, відповідно, він мав за це гонорари, це нормально, так? Тому що письменники мають, чому не мають, власне, цього, ну, заробляти на цьому науковці. Але треба думати завжди про читача, щоб йому було цікаво. І наступні книжки він так само чекав і купував, і рекомендував друзям. От твоя книжка «Жіноче тіло у традиційній культурі українців», яка тут зараз тільки що показувала на екрані нашим телеглядачам, от вона, я був на її презентації в тебе рік назад, приблизно рік назад. Вчора ти мені сказала, що в тебе вже немає примірників, їх не продаються. Який був тираж і чи ти рахуєш це, ну, успішним, чи воно якось, можливо, просто пало якусь нішу, чи просто є взагалі великий запрос на такі книжки? Ну, тут, в принципі, можна сказати все. От все, що було озвучено, все так, так, так. Ну, по-перше, це наукове етнологічне дослідження на ту тему, на яку багато фантазували, про яку багато говорили, але ніколи, ну,
принаймні комплексно науково не досліджували. Власне, це про те, як нормальна природня жіноча фізіологія впливала на повсякденне обрядове ритуальне життя жінки. Я як науковець, власне, написала про це книгу. Для мене був це певний ризик, тому що я, скажімо, людина з наукового академічного світу, і інколи такі були, ну, закиди, чому ти такими темами, значить, пікантними цікавишся, що, ну, немає інших тем для досліджень. Хоча насправді це стереотипи, які теж потрібно розбивати, тому що через інтимне, приховане, особисте дуже багато що видно. Ці стереотипи якраз складаються в тему твоєї книги. Так, тобто вона вже була в зародку цікава, так, і востребувана, тобто така тема. Але це тільки перший крок. Другий крок, ну, є така приказка, що мало бути гарною людиною, треба, щоб про це знали. От приблизно так і з книжками. Мало, що ця книжка цікава, треба, щоб люди про неї знали, що вона вийшла, от, зацікавилися, віддали свої гроші, купили, прочитали і потім порадили друзям. Для цього що? Яка найефективніша власна стратегія – це спілкування автора з читачами. Тобто я, власне, дуже багато максимально їжу по Україні, по містам, виступаю і в університетах, і в музеях, і в різних осередках, і спілкуюся з людьми. Тобто я читаю відкриту лекцію і презентую свою книгу. І далі кажу, що більш докладніше, хто з вас зацікавився, можна, власне, ось ці книжці прочитати. Хто цікавився, купували, читали, ну і, власне, це вже третє перевидання. Відповідно, так, якби я нарощувала знайомства, журналісти, друзі, читачі, які, власне, всі, хто раз, хоч один раз прочитав мої книжки, вони купували ще. От, і зараз очікую «Чоловіче тіло», яке я дописую. І ось буквально в березні, якщо можна проанонсувати, на замовлення найбільшого видавництва в Україні КСД, я написала книгу, яка називається «Етнологія для народу. Звичаї, традиції, обряди, календар». Це, власне, вона вийшла, ну, ось вийде, власне, як для, ну, такого видавництва, нічого бізнесу шаленим накладом, а для наукової взагалі неймовірно 10 тисяч. І тут це перший якби початок. Власне, якщо піде, то будуть додруковувати. Тому, звичайно, і видавці дивляться, наскільки автор цікавий, наскільки його купують. І люди, вони приходять, слухають, читають твою книгу. Якщо, ну, це як улюблений автор, так? Тобто, дійсно, це така зараз ніша не дуже зайнята. Тобто, коли ти пишеш і популяризуєш саме наукові книжки. А етнологія, ну, знову ж таки, це наука про народи, про їхню культуру, вірування, звичаї, обряди. Це дуже цікаво. І просто це той скарб, який хочеться не заховати, а навпаки поділитися. Ну і поки що це вдається, це важко, це забирає багато сил, енергії, часу, але це, в принципі, стратегія така, якби, ефективна. От цікаво, я пам'ятаю, от на презентації дуже багато людей були шоковані тим, що почули від тебе або вже потім прочитали в твоїй книзі ось про жіноче тіло, про ті традиції, які бували на території України. Чи вирівнюється ось потім з прочитанням книги ось ставлення до цього? Тобто, чи розуміють люди причини того, що там відбувалося, і чи починають вони усвідомлювати, що це є їхньою історією? Ну, справа в тому, що ми довгий час перебували під певними стереотипами. Один із стереотипів, який у нас панував, що українська традиційна культура, ну, вона дуже така цнотлива, так? От, насправді, українська традиційна культура, вона нормальна, як і колись, так і тепер було всього. І, власне, на основі джерел я показала, а що це було. Тобто, ще треба сказати, що для дослідження я беру теми, які людей майже всіх цікавлять, так? І це нормально. Тобто, це ще одна така, ну, бо писати на тему, яка мало кого цікавить, ну, не буде, власне, і мені цікаво писати, да і іншим читати. Бо ще, от ми зараз так зациклилися на жіночому тілі, але от ще одна книга, яку я, от, до речі, теж і презентую, популяризую, не менш цікава, можливо, вона не така пікантна, але це народна медицина, лікування, чаклунство, знахарство, міфологія, тобто це мені теж... Мені здається, це була перша книга, з якої ти починала. Це, власне, була моя кандидатська дисертація, ага, яку я захистила, так? От, я взагалі сама походжу зі знахарського роду, моя бабуся, прабабуся, вони шептали, власне, лікували людей, володіли словом. Я маленькою дитиною, маленькою дівчинкою, коли їздила до бабусі в село, це, власне, Житомирщина, ну, спостерігала, як вона це робить, а потім її випитувала, чому так, а звідки це ти навчилася. Ну, і коли вже я виросла, вступила на факультет, потім в аспірантуру, тему, яка мене цікавила, це якраз народна медицина українців Полісся, бо Житомирщина, це, власне, там північ, до півночі
Полісся, ну, історико-етнографічний регіон. От. І тому до сих пір, знаєш, багато вірувань про те, що можуть зурочити, є погані очі, що треба носити при собі обереги, що те не можна робити, там не стій, там через поріг не передавати. Це те, чим ми навіть не помічаємо, але ми з цим живемо сьогодні. І я людям просто розкодовую, а що означає те вірування, що означає інше вірування. Ну, це реально цікаво, бо це практично сьогодні нас стосується. Напевно, там і розуміння забобонів якихось так, виявляється. Так. Дуже цікаво розкодувати, от показати, наприклад, чому існує заборона до сих пір стояти на порозі або передавати через поріг. Якісь такі речі, або як колись лікували, наприклад, ну, дуже важкі тілесні хвороби, ну, зокрема, епілепсія, чорна хвороба, як її лікували словом і магічними діями, абсолютно не застосовуючи, скажімо, там трави чи будь-які інші засоби. І люди одужували. І коли вони бачили цей ефект, тобто, відповідно, це, ну, віра, вона жила. І навіть в радянський час, коли офіційно народна медицина, народне лікування, були оголошені такі, як, власне, марновірства, пережитки, і, можна сказати, було таке офіційне гоніння, народна медицина пішла в підпілля, але вона була. І в мене от в моїй книзі є про це розділ. І ще, чим я вважаю такий успіх, власне, наукових моїх книжок, те, що, як я називаю, вони живі. Я дуже багато то цитую людей, з якими я спілкувалася. Це як уривки інтерв'ю. Тобто я їх не переказую своїми словами, як до цього було, в принципі, прийнято, а я от ніби підвожу, і потім пряма мова. І це настільки смачно, це настільки от, ну, дає можливість от відчути той, ну, от присмак селянського середовища, або те, що людина переживала, якими вона словами це сказала. Тобто це однозначно дуже виграшно, ну і плюс це наближає, ніби я стаю в сторону, а читача ніби знайомлюсь з цією людиною, от, яку я мала можливість опитати. Тому це теж така ось, якби, моя методика писання наукових книжок, вона, як я бачу, дуже ефективна. І більше того, те ж саме видавництво КСД, вони мені кажуть, побільше живих цитат, ми це хочемо. Це цікаво, люди на це реагують. Так? Тобто, от побільше, і ще от вони мені зараз ще одну книгу, до речі, таку маленьку, значить, таємницю відкриють, теж пов'язану з магією, і вони хочуть багато цитат, тобто те, що люди говорили. І це правильно. А от ти згадував вже цей момент сьогодні про відношення якраз академічних кіл до твоєї ось цієї роботи. Як до цього поставилися твої колеги і взагалі наукові середовище? Ну, скажімо так, двояко. З одного боку, до недавнього часу це було не прийнято, а з іншого боку, це теж треба вміти. І теж мати талант презентувати себе і презентувати, власне, свої наукові роботи. Так, по-перше, не кожен хоче цим займатися. По-друге, ну, можливо, хтось, знаєш, там переживає чи боїться. Одна справа, коли ти йдеш до студентів і ти знаєш аудиторію, інша справа, коли ти йдеш і ти не знаєш, хто сидить в залі, ким він працює, якого віку, які будуть запитання. Тобто це теж, в принципі, треба мати сміливість і, можливо, якусь впевненість в своєму матеріалі, власне, це перше, так? Друге, у нас ставлення, ну, в українців є така певна певний негатив до самореклами, до самопрезентації, до того, коли ти щось, власне, продаєш. Так? Взагалі, якщо взяти український фольклор, українські вірування, то ставлення до грошей, воно дуже негативне. За фольклором всі гроші – це від чорта. Як тільки людина починає заробляти, то, власне, або в неї з'являються гроші, вона лиха і всі проблеми тільки від грошей. Тобто краще бути бідним. І, відповідно, коли якась твоя певна діяльність комерціалізується, це, я зараз говорю, не про книжки, а взагалі. Якщо ти за якусь певну послугу хочеш, просиш, так, тобі заплатити, досить часто це людьми, українцями, сприймається негативно. Бо загалом ми звикли все робити на дурняк. І це для нас тоді нормально. Якщо, наприклад, для американської культури самопіар, активність, впевненість, самопрезентація – це плюс, то в нас це більше сприймається якийсь такий, ну, випіндрьож. Але це, так думають і мислять, не всі. Зараз дуже є така значна частина молодих активних істориків, які чудово розуміють, що треба йти на виклик часу. І дійсно, історики просто вже зараз зобов'язані, ну, скажімо, наситити людей інформацією, книжками, дослідженнями, бо люди прагнуть. Вони, ну, реально приходять, скажімо, в книгарні і просять, дайте мені книгу, ми хочемо те-то, те-то і те-то почитати. Тобто є запит. Відповідно, якщо є запит, тобто треба дати пропозицію. Я скажу, навіть видавництва самі починають, ніколи такого не було, відшукувати набір таких розкручених, фахових, цікавих
істориків-етнологів і налагоджувати з ними співпрацю. З одними це вдається і дуже добре, так? З іншими, знову ж таки, людина може бути насправді не так просто науковцю, який, знаєте, погруз в своїх там історіографії, термінології, методології, написати легко, цікаво, такі створити сюжет, щоб манити за собою читача. Інколи співпраця от не складається, так, ніби. Тобто тут дуже багато чинників, які треба якби, ну, от, приплюсовувати. Чи знаєте, можливо, є ось такі прецеденти співпраці, я колись про це розпитував фізиків і наших фантастів, чи є елементи співпраці, можливо, між письменником і етнографом, істориком, тобто науки і письменництва? Так, я знаю, що, зокрема, один з останніх романів Андрія Кокотюхи, він навіть про це написав, власне, що його консультантом виступив Іван Патриляк, це зараз декан історичного факультету, от він спеціаліст ОУН УПА, так, тобто постать Степана Бандери і так далі. Ну, а Андрій Кокотюха – це письменник, відповідно, він консультувався з ним, як з істориком, власне, щоб не було якихось таких уже явних історичних ляпів. Ясно, що це його вигадка письменницька, але між тим, так, тобто, як, знаєте, засновано на реальних подіях. Тому, от, як на мене, це дуже такий добрий, ну, скажімо, приклад співпраці між письменником і коли історик виступає як консультант. А от, ну, добре, ти говориш про те, що ну, досить важко науковцям там почати писати або доносити там свою науку. Зокрема, в тебе дуже цікаве те, що відноситься. А от, якщо ми говоримо про науку як спосіб, ну, академічну науку монетизації, тобто донесення її до якогось світу, де вона почала б заробляти гроші? Ну, це велика проблема, тому що науковців, як правило, якщо взяти, от яка практика за кордоном, так, для порівняння, там підтримує їх держава. Тобто, або це державна підтримка, або це можуть бути певні, ну, такі спонсорські гранти. Тобто, науковець подає, може, свою книгу подати, певне дослідження і виграти на це фінансування. У нас, фактично, в Україні з цим дуже велика потреба. І, відповідно, ну, науковці досить часто, от, кинуті державою, власне, ну, на произвол, так? І, відповідно, ніхто нам не платить за наші відкриті публічні лекції, де, як правило, науковці за це гроші не беруть. Тобто, тут теж треба, не кожен хоче з цим зв'язуватися. Треба йти домовлятися, наприклад, про певну площадку, де це буде. От, треба самому робити організацію піару, тобто, це через Фейсбук, чи розміщувати, щоб люди дізналися і прийшли. А це теж у кожного свої проблеми, клопоти. Людина має там це лишити, зацікавитися, прийти. Тобто це процес, який насправді вимагає дуже багато часу, дуже багато енергії, багато зусиль, ну і, звичайно, бажання. Тому навіть, можливо, якщо хтось і починає це і якби пробувати, от ти, наприклад, приходиш на свою відкриту лекцію, до тебе прийшло 5 чоловік, так, або 10 максимум. Для людини, можливо, яка там звикла професор, доктор, так, от у неї сидить потік 150, і вона себе почуває, ну, ніби як дуже дискомфортно або ще щось. Тобто тут дуже-дуже багато нюансів, от, і, можливо, колись на старості я напишу про це книгу, так, от, але, насправді, це дійсно дуже цікаво, самопрезентація і презентація книжок і досліджень, труднощі та переваги, я вже майже придумала назву для нової книги. Так, але нової, яка буде не скоро, я надіюся, до цього ти ще напишеш дуже багато цікавого саме про українську етнологію, про український етнос. А от таке питання. На території України все-таки проживає, мені здається, зареєстровано 136 різних етнічних груп. І от ти досліджуєш саме українське. Чи була зацікавленість дослідити ще якусь етнічну групу, яка от компактно проживає на якійсь території України? А от ти щойно, значить, озвучив один з міфів, який насправді циркулює в нашому українському суспільстві, але це неправда, це міф. Насправді на території України не проживає понад 130, значить, етносів. Як це дійсно, дуже це часто ми можемо прочитати в пресі або в підручниках, книжках і так далі. Проживають представники цих етносів, а їх може бути один, два, три. Національних меншин на території України офіційно зареєстрованих – це 17. Решта – це представники. Тобто, наприклад… Ну, саме тому і використав не національні меншини, а етнічні групи, тому що це все ж таки національні меншини, це визнається… Ну... Це вже законодавство? Так, да, я просто якби хочу для наших слухачів, так, і глядачів, хто нас бачить, чує, власне, ну ось зробити цей акцент. І це дуже важливо. Українці, якщо взяти
Європу. Це в чому ще унікальність? Що у нас автохтонів 80%, тобто це корінного автохтона, це корінне населення, яке споконвічно проживає, ну, власне, значить, на території певної держави, певної території. Так от, 80%. Коли зараз відбувається міксація, ну, можна сказати, що це унікально. Це до чого? Тобто, це, можливо, і до питання, що в нас, ну, багато мов, багато культур, і, можливо, це дещо, ну, так відсуває українців. Як на мене, ну, це моя така позиція, що зараз найбільше треба просувати, піарити, пропагувати все українське. Все-таки, навіть з точки зору там якихось наукових моментів, Україна є все-таки моноетнічною країною, не дивлячись на кількість національних меншин. Безумовно. Безумовно, от 80%, понад 80% населення України – це українці. Відповідно, ну, ми знаємо, власне, що дуже довгий час Україна не мала своєї власної державності, так, і ми з цим маємо проблеми до сих пір. І тому популяризувати, писати про Україну, говорити про Україну, розмовляти українською мовою, як на мене, саме зараз – це просто нагальна потреба. Ніколи українці не утискали або не принижували інші народи. Тобто це, власне, фольклор показує, так, інколи бували якісь певні, ну, скажімо, можливо, там суперечки, чи, але це ніколи не було конфліктом. Насправді, українці, вони дуже привітні, і це відомий факт. А от, як правило, до себе руки не доходили, так, тому мені здається, ось нам потрібно навчитися самопіару в усьому. Я українець, це моя українська мова, я ношу український одяг, я читаю українські книжки українською мовою, ну, треба нам над цим працювати. Добре, а от, можливо, варто працювати над глибиною цього всього, тому що на сьогоднішній день от багато існує така тема, як вишиватництво, про те, що говорять, що ми тільки ззовні є, ну, там, показуємо, що ми українці. Є таке, і це теж треба визнати, але не можна одразу все зробити, ну, отак от правильно. Як на мене, я б сказала так, що із двох зол, да, вибирають найменшу. Тобто, як на мене, хай початок буде такий, от потім цих людей можна поправляти. Тобто з цієї кількості може вирости якась якість? Може вирости якість. Я думаю, що ця от кількість, вона, от чому українці читали, скажімо, і, ну, не тільки українці, от яка тенденція? Наприклад, вчителі, так, десь на периферії, ну, скажімо, в селах, яку вони читають літературу? Дуже сумнівно. Чому вони її читають? Тому що немає доступної, немає фахової. Тому що наші історики-етнологи її не пишуть, скажімо, цікаво, а видавництва не видають. Тобто, ну, ніби така пустота виходить. І вчителька читає, наприклад, якусь літературу, там, ну, видану в Росії, або, скажімо, література, яка написана дуже таким завзятим і цікавим письменником, але який до історії і до етнології взагалі немає ніякого відношення. Це я не один раз спостерігала. От беру поличку в книгарні, не поличку, а книжку з полички, так? От. І, власне, що я дивлюся? Що там ледь чи не підручник з етнології, чи не підручник з історії, який обіцяє розкрити всі таємниці і так далі, і так далі. А хто ця людина? Тобто вона невідома в наукових колах. Це просто, скажімо, людина, яка може красиво писати, от вона фантазує, але це подається як науково-популярна книга. І, скажімо, читач пересічний, він бере, дивиться, о, науково-популярна книга, звичаї, традиції, і читає те, ну, чого ніколи не було. От, тобто це теж велика проблема, що конкуренція. Це ще, до речі, одна причина, яка мене змусила вести активну таку, власну, наукову діяльність. Це те, що я думаю, ну як це так? От люди, які не мають до етнології ніякого, ну, дуже таке сумнівне відношення, пишуть абсолютно такі дурні речі, і вони це видають як етнологічні дослідження. А я, фаховий етнолог, яка своїми ніжками обійшла понад 150 сіл, читала стільки літератури, працювала в архівах, мої книжки не читають, не знають, хто в цьому винен. Я, значить, треба починати з себе. Значить, треба йти, треба популяризувати, треба розказувати. І тоді, коли вже люди починають розбиратися і буде на поличці стояти поруч дві книжки, моя і ще псевдо там етнолога, то куплять і прочитають мою. От, власне, тому, але якщо вже людина зацікавилася, якщо вже її ручка потягнулася до народознавчої полички, а не до полички, наприклад, там, детективи, да, або ще чогось, то ця вже людина мені цінна. Тобто це вже моя цільова аудиторія потенційна, і я маю привернути увагу до себе і до своєї продукції. От, ти втекла від цього питання, хочу до нього повернутися. Чи написала ти от дослідження, чи провела б дослідження про якийсь інший етнос, крім українського, на території України? Ну, в принципі, так.
так, це дійсно було б цікаво, це можна зробити і порівняльну характеристику, так, і певні світоглядні уявлення, певні стереотипи, що українці, наприклад, там думають про євреїв, а євреї, які живуть на території України, про українців, так. Тобто це дуже цікаве дослідження, і, в принципі, звичайно, у нас, скажімо, вони є в науці, їх, можливо, не так багато, і вони майже зовсім невідомі широкому загалу. От, але, звичайно, вони дуже актуальні, цікаві, і я думаю, це, ну, в перспективі, якщо не я, то хтось інший з молодої генерації ці теми візьме і зможе не тільки їх дослідити, захиститися, але і видати книжки, ці книжки розкрутити, щоб їх просто читали і знали. Але теми дуже потрібні, безумовно. От в тебе багато презентацій було, я так слідкував за твоєю сторінкою по всій Україні. Чи були якісь моменти, не знаю, там нерозуміння, чи хтось там, ну, тому що в нас зараз дуже важка ситуація, дуже гаряча, і можуть бути і провокатори, і різні, тому що хтось не сприймає Україну, українське, є і такі моменти. Чи були якісь такі дивні моменти? Ну, в принципі, що цікаво, загалом, от всі люди, які приходять слухати, вони дуже адекватні. Якщо вони критичні і є запитання, то, як правило, ці запитання цілком слушні і розумні, так? Або людина щось почула вперше, її це дуже здивувало, вона хоче більш, ну, уточнити докладно. Тобто, якихось, наприклад, відвертих провокацій, да, або відвертого несприйняття, в принципі, не було. Інколи для людей буває, ну, це вже більше старшого віку, буває важко сприйняти от ту інформацію, яка, зокрема, от в книзі «Жіноче тіло. Традиційній культурі українців», так, про те, що, ну, дійсно, вона деякі стереотипи підриває, що не вся така цнотлива українська культура, що не завжди всі дівчата були цнотливі, так, і не завжди хлопці так і всі були порядні, і були різні долі, і були, зокрема, різні ігри, коли молодь могла грати в дорослі ігри, і, власне, дівчина могла позбутися цноти, навіть не розуміючи, як це, тому що вона взагалі не знала про те, як відбувається статевий акт, батьки з нею про це не говорили. Це була дуже закрита і табуйована тема. І от коли про це починаєш говорити, посилатися на джерела, то тут для деяких людей, ну, це ніби як ображає. Тобто це ніби те, що от вони довгий час в це вірили. Це просто розвалює ось той стереотип, який був, так, створений про цнотливість, про що ти говорила спочатку, українську, тобто, культуру. Да, тобто є певні, ну, скажімо, стереотипи. Що мається на увазі стереотипи? Ну, от в моєму розумінні і в даній темі. Це коли людина в щось дуже довго вірила, в якийсь якби заперечний факт, і жодних сумнівів в неї не було. А тут з'являється інший варіант, інша версія, причому побудована на солідних джерелах. Тобто я одразу кажу, що я не як тільки от письменниця, я це написала. Я знайшла джерела, я їх опрацювала, і я даю посилання, ви можете піти перевірити. Тобто для людей це, для декого це спочатку, ну, ще які були зауваження, що добре, хай це було, це була наша культура також, але навіщо це популяризувати? Тобто, навіщо це розказувати? Як на мене, це потрібно розказувати, тому що треба знати свою культуру, треба знати, скажімо, ну, і знову ж таки, категорія оцінювати, що добре, що погано, воно теж змінюється, так, в яких дивитися фарбах, і не все в житті, тільки це чорне чи тільки біле, да, можуть бути різні кольори так само. Да, для порівняння потрібно і один, і інший кольор. Абсолютно. І тому просто ось бували такі, скажімо, гострі дискусії, так, інколи така, скажімо, якась, можливо, болісна реакція на якісь певні факти, але от загалом, щоб якісь були, ну, от зовсім там провокації чи якісь такі були, ні, загалом я дуже вдячна людям, які приходять, я завжди дякую за те, що вони виділили свій час, свою увагу, а коли ще й гроші, так, купивши книгу, це для мене дуже цінно, тому що вони теж не прямо, але так само є людьми, які працюють на етнології, вони її так само її популяризують, бо прочитавши і порадивши своєму другу, колезі, це вже якби те, що ми називаємо сарафанне радіо. До речі, я от читала нещодавно, що в маркетингу це зараз, ну, це вважається один з дуже важливих таких прийомів, безкоштовних поширення інформації. Але треба людину зацікавити, щоб вона сама це хотіла зробити і несла інформацію іншим людям. А ти за це нічого не платиш. Так? Ну, тобто, в цьому плані дійсно, коли ти щось любиш і щось подобається, то ти з великим задоволенням поділишся цією інформацією, там, що там, то чудовий фільм, чи то чудова книга і так далі. От сьогодні в мене в гостях була Ірина Ігнатенко, кандидат історичних наук, етнолог, письменниця, яка знає, напевно, про традиції, які стосувалися жіночого тіла, а скоро і чоловічого тіла, зможе вам розказати, напевно, все в українській культурі.
З вами був Володимир Кирегяур, «Єдина країна», мій гість Ірина Ігнатенко. До побачення. До побачення.